Добрий вечір. Як завжди у цей час на ЮА Поділля тема дня. З вами ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. З запровадженням карантинних обмежень, які вже тривають понад місяць, призупинили роботу підприємства сфери обслуговування, деякі підприємства торгівлі та інші заклади, можливість роботи яких обмежена постановою Кабінету міністрів. А відтак працівники цих підприємств і закладів втратили тимчасово або зовсім роботу. Як у пошуку роботи можуть допомогти центри зайнятості? Як отримати статус безробітного? Що для цього треба зробити? Куди і як звертатися? Про це у сьогоднішній темі дня. Допоможе з'ясувати ці інші питання Сергій Черешня, директор Хмельницького обласного центру зайнятості. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий вечір. Ми працюємо наживо. Якщо маєте запитання, телефонуйте на студійний номер телефону. Тема дня також транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці ЮА Поділля. Пане Сергію, яка кількість безробітних перебуває на обліку у центрах зайнятості на сьогодні? На сьогодні, ну, скажімо так, станом на 21 квітня ми мали офіційно зареєстрованих 16 100 безробітних. Це на 35% більше, ніж за попередній період минулого року. І майже 15 тисяч з них призначено допомогу по безробіттю. На сайті Центру зайнятості обласного на 1 квітня була 14 100. 20 днів вже квітня пройшло. І оце настільки виросло. Ну, в середньому ми реєструємо в день в області порядка десь 200-250 чоловік. Ну, який день, там 190-200. Ну, в середньому 200 чоловік в день реєструються безробітними, визнаються безробітними. Тому і поки, на жаль, це число росте. А так, за період карантину, от іменно за сам карантин з 12 березня, майже 3,5 тисячі, більше 3,5 тисяч громадян звернулось до нас якраз з пошуку роботи. Здебільшого це з яких населених пунктів нашої області? Ну, міста, напевно. Ну, в містах, відповідно, ця кількість людей більша, але, по суті, нема зараз такого району, щоб там не реєструвались люди. Майже в нас в середньому статистика така, що всі центри зайнятості сьогодні відчувають такий серйозний наплив громадян. Як і більшість закладів, робота, напевно, робота вашого центру зайнятості обласного змінилася. Ну, власне, і робота районних центрів зайнятості. Раніше туди зверталися люди особисто, приходили. Як тепер громадяни стають на облік? Як ви їх обслуговуєте? Ну, на сьогоднішній день, відповідно до тих внутрішніх протоколів роботи, які були прийняті на період карантину, все обслуговування громадян і роботодавців, ну, взагалі осіб, які звертаються за послугами, відбувається дистанційно. З роботодавцями це, по суті, в общем-то, і по телефону одні, а з людьми на сьогоднішній день спрощена система реєстрації в центрі зайнятості. Людина може взяти або з сайта, або біля центру зайнятості, біля дверей дві заяви, їх заповнити. Одна заява на надання статусу безробітного, друга заява на допомогу по безробіттю. По суті, їх заповнити, відправити їх або поштою онлайн електронною, або в ту ж скриньку залишити. А далі спеціаліст опрацьовує цю заяву, зв'язується з людиною по телефону, по тих контактних даних, які людина вказала в цій заяві, і вже опрацьовує там певні дані, питання, які потрібно, і, по суті, реєструє людину як безробітну, призначає відповідну допомогу по безробіттю, пропонує роботу, яка є, тому що по-любому робота є, навіть в період карантину роботодавці нам подають вакансії, просять, шукають працівників. От, ну, якщо людина погоджується, то видається їй якби координати, куди до кого звертатися, вже зв'язують її з роботодавцем. Якщо людина не погоджується, то її реєструють як безробітну на. Ну, це така процедура діє поки тільки на період карантину. Ну, ми до цього повернемося. А певно, що збільшилася кількість роботи з обробки цих заяв, які приходять в електронному вигляді. Навантаження зросло. Ну, розумієте, навантаження зараз
ну як зросло, відповідно, спеціалісти працюють, і не завжди багато канальні телефони ж не в всіх центрах є, тому є тут затримка, поки обзванюють, поки роблять, але ми все ж таки беремо зараз основні копії документів, і не беремо копії документів, ми в основному звіряємося зараз через бази, але після закінчення карантину роботи стане ще більше, тому що відповідно до законодавства людина після завершення карантину в 10-денний термін має звернутися в центр зайнятості особисто всіма оригіналами документів, тому прийдеться ще раз цю процедуру якби підтверджувати. А якими базами ви послуговуєтеся для звірки даних? Ну, це основними. Основна база про стаж – це пенсійного фонду і податкової, реєстраторів щодо заняття підприємницькою діяльністю. Ну, це там в автоматичному режимі відбувається, по суті. Зараз ми коротко нагадаємо алгоритм дій при зверненні до центра зайнятості, уже так більш конкретно. Якщо ви вирішили надіслати заяву електронною поштою, то треба заповнити власноруч за зразком і сфотографувати або відсканувати їх. Далі надіслати на імейл центру зайнятості, де ви плануєте перебувати на обліку. І важливо, що у темі листа зазначити ваше прізвище, ім'я і по батькові. Електронні скриньки центрів зайнятості можна знайти на сайті центру зайнятості. Якщо у вас є технічна можливість, завантажити заяви, роздрукуйте та заповніть їх, підпишіть власноруч, відсканіть чи сфотографуйте і надішліть на емейл центру зайнятості. Так само вкажіть у темі листа ваше прізвище, ім'я по батькові. Чекайте повідомлення від центру зайнятості щодо ухвалення рішення. Якщо ж ви вирішили подати заяву через скриньку для кореспонденції в центрі зайнятості, якщо у вас є технічна можливість, завантажте заяви, роздрукуйте та заповніть їх вдома, складіть їх у конверт або з'єднайте в інший зручний спосіб, або заповніть заяви безпосередньо біля скриньки у центрі зайнятості. Тут слід пам'ятати, що для заповнення заяв вам знадобляться ваші паспортні дані, номер ідентифікаційного коду, дані про освіту та попередню трудову діяльність. Тому візьміть документи з собою. Покладіть заяви у скриньку для кореспонденції у робочі години робочого дня і чекайте повідомлення від центру зайнятості щодо ухвалення рішення. І, як зазначив пан Сергій, впродовж 10 днів після завершення карантину до центру зайнятості необхідно буде подати оригінали ваших документів. Робота центру зайнятості на період карантину спрощена. Може, її так і залишити спрощеною, дистанційно? Ви знаєте, після карантину, звісно, будуть зроблені певні висновки, і більше все ж таки можливості буде надано людям реєструватися онлайн. Зараз вже напрацьовуються сервіси, ну от державна програма через програму «Дія», яка є, будуть запроваджені, швидше за всього, електронні документи з електронними підписами. Ну, висновки дійсно будемо робити, але поки сьогодні базове законодавство змінили лише на час карантину, тому і на час карантину ми спрощену систему запустили. Після завершення карантину все ж таки прийдеться працювати знову по базовому законодавству. Ну, щось корисне з цього може бути? Однозначно. Кому можете відмовити у отриманні статусу безробітного? Ну, є випадки, відмовляємо, як правило, тим людям, які офіційно знаходяться в трудових відносинах. Ну, тобто, як кажуть, я не працюю, бо я зараз, типу, в відпустці от по карантину. Ну, на жаль, такої відпустки немає. Людина приходить, подає, записує документи. Ті, що має, потім спеціаліст перевіряє його через базу. Оказується, що людина сьогодні знаходиться в трудових відносинах і працює. Ну, відповідно, базове законодавство забороняє такій особі бути на обліку. Ну, там ще є ряд там певних категорій громадян, які не мають права, там, хто вже пенсію отримує. Ну, є ряд. От тим і відмовляємо. А так, по суті, більше, якщо всі документи є в наявності, по базах перевірили, що людина дійсно не підпадає не підприємець, не в трудових діяльностях, тоді не питання, реєструється. А якщо говорити у відсотковому значенні, то скільки таких відмов? Ну, сьогодні важко мені сказати, тому що
Ну, я не знаю, ну, може, 4-5% – це зовсім небагато. Багато ще відмовляємо із того, що некоректно люди заповняють документи. Тобто, за іншу особу заповняють документи, це теж неприпустимо, тому що перезвонюють потім по тих даних, а вказується, там нема особи, там, кажуть, що це там… Я там за дружину оформив, бо її нема. Ну, такі, звісно, що не розглядаються такі заяви. Яка основна причина втрати роботи? От, що зазначають заявники? Ну, основна причина втрати роботи, це так 80% – це звільнення з роботи за угодою сторін, як правило. Є частина людей, які були звільнені в зв'язку з реорганізацією виробництва, там, ліквідацією підприємств, ну, реформи ж вони, ті, що були попереджені раніше люди, то якби продовжилось. Майже 6% у нас реєструється тих людей, які вже довгий час не працювали. Тобто більше року вони не були зайняті взагалі в сферах діяльності. Тобто де вони були, чи це вони були за кордоном, чи це вони працювали тут десь нелегально, може, взагалі не працювали. Тому основна причина все ж таки це втрата роботи за угодою сторін. Є за власним бажанням люди звертаються. Це не вплине на те, що отримає людина? Дивіться, було змінене базове законодавство. Було змінене на сьогоднішній день на період карантину. Там визначені певні умови, пом'якшення. По-перше, люди, які сьогодні звертаються в центр зайнятості в такий спосіб, як ми тільки що говорили, вони, скажімо так, термін «підходяща робота» для них застосовується, але за це не накладається санкція, не фінансова, не… Тобто людина прийшла, зареєструвалася, отримала статус безробітного і їй пропонують роботу. Да. Вона відмовляється. Ну, якщо раніше вона б за відмову отримала б санкцію, а за дві відмови б зняли її з обліку, то на сьогоднішній день, в період карантину, це не застосовується. Не діється. Да, оці норми не діють. Далі не діє, коли людина в період карантину була звільнена за власним бажанням. Ще раз наголошу, в період карантину, тобто з 12 березня, була звільнена за власним бажанням, звернулася в центр зайнятості. Раніше вона б отримала б статус безробітного, а виплату допомоги отримала б аж через 90 днів, тому що накладалась на неї санкція. То сьогодні базове законодавство це змінило, і людина на період карантину, яка в період карантину була звільнена за власним бажанням, звертається до центру зайнятості, визнається безробітним, і допомога призначається із першого дня, але не на 360 календарних днів, як всім, а на 270. В неї це 3 місяці забирають, але в кінці виплати. Тому от такий є нюанс. Знову ж, змінено базовим законодавством мінімальні норми виплати допомоги по безробіттю. Раніше для всіх незастрахованих осіб вони мали мінімальна в них планка була 650 гривень. То з 12 березня на період карантину, ще плюс 30 днів після його завершення, ті люди, які отримували 650 гривень, будуть отримувати 1000 гривень, вже є відповідні розпорядження, рішення фонду, і вже навіть почалися перші перерахунки цієї допомоги. А коли почнуть виплачувати? Ну, по суті, на сьогоднішній день у нас допомога виплачується постійно і в графіках, і її… А це підвищена? Вона буде автоматично перераховуватися, автоматично людям нараховуватися. Але просто в нас не розуміють, у нас дуже багато зараз звернень, коли буде моя допомога. Чи люди розуміють, що вони сьогодні зареєструвалися, і завтра їм мають виплатити допомогу по безробіттю. Ну, так, в принципі, не буває. Просто, щоб було зрозуміло, людина зареєструвалася, їй призначили статус безробітного, надали допомогу, призначили допомогу по безробіттю. По суті, наступне відвідування, в неї знову ж буде якби, телефони, і відповідно до законодавства призначаємо зараз його через місяць. Ну, не більше 30 днів там написано. Призначаєте через місяць. От коли закінчиться період місячний, людина другий раз там зв'яжеться або прийде вже до центру, як там з карантином буде, і плюс ще там півтора, ну, до двох тижнів, і тільки тоді буде допомога. Тобто місяці, два тижні, тоді виплачується перша допомога фізично в грошах. І то від відвідування до відвідування вона буде робитися, або від контакту з спеціалістом. Тому не може так бути. Ну, ви ж на роботу прийшли, вам ж перший день не виплачується заробітну плату. Тому, але багато не розуміє, що така ситуація. Кажуть, що з першого дня призначили, значить, це з першого дня і мають платити. Призначити і виплатити – це трошки різні поняття, тому воно вводить трошки людей в оману. Ми вже поговорили про те, як отримати статус безробітного, а
Ну, очевидно, що, як на початку я сказала, це втратили роботу ті, хто працювали у сфері обслуговування, торгівля частково. Різні сфери. А мене цікавить, скільки медичних працівників стали безробітними? Ну, дивіться, зараз по медичних працівниках там цілі аналізи проводять, щоб я там не був голословним багато. То да, будь ласка, скажіть. За останній, бо про це говорять? Да, останні дані, це на п'ятницю 17-го числа. Кількість працівників, які перебували на обліку, і от лікарів було по всій області 14 чоловік, середній медичний персонал 178 і молодший медичний персонал 35. По суті, це там 200, там біля 230 чоловік. Це було. Хоча в цей період і ми маємо вакансії, ми мали близько 40 вакансій лікарів. Але вони не погоджуються? Ну, тут проблеми такого характеру є. І деякі погоджуються, і направляються, але, на жаль, не можемо зразу підтвердження взяти, тому що сьогодні, щоб медична сестра, наприклад, там зайняла роботу, вона так само має пройти медичне обстеження, отримати певні результати. Дуже багато не відповідає, ну, не погоджується само собою, це перший варіант, люди не хочуть. Другий варіант є, що люди погоджуються, але не можуть добратися до місця праці, тому що зараз транспорт, да. Тобто людина може проживати в одному населеному пункті, а в іншому бути вакансія, вона би хотіла піти на роботу, але, на жаль, транспортне сполучення не дозволяє це зробити. Багато відмовляється з низькою заробітною платою, бо, по суті, наші вакансії – це від 4700 до 5500. От тих медичних працівників, які були. Ну і ще дуже, що не відповідає спеціалізація там лікаря, наприклад, ті вакансії, яка є. Ну, це є. Тому, щоб сказати, що їх багато, їх небагато. Щоб сказати, що вони не хочуть, ні, хочуть. Ну, певні обмеження є, які не можуть зробити. Сьогодні працюємо тісно з інфекційною лікарнею Хмельницькою, там теж є питання. Ну, потихеньку, думаю, посприяємо людям в тому, щоб вони попрацювали. Ну, керівники медичних закладів практично всі кажуть, що є кадрові. Знаєте, і реформа вплинула на то медична, бо багато було ще в 19-му році люди почали звільнятися. Ну, тут багато факторів, але от сьогоднішня ситуація з коронавірусом, вона просто вивернула це все на підняла наверх, на поверхню та, ті проблеми. Воно видно. Тому вони просто набирали вже певний період, але от вистрілили зараз. Про медичних працівників поговорили, як вони можуть знайти роботу чи ні. А які вакансії ви пропонуєте, чи пропонують роботодавці, як на них зголошуються? Пропонують роботодавці, пропонують вакансії. Скільки зараз вакансій? На сьогоднішній день ми мали 1500 вакансій. 720 вакансій були от актуальними, от я просто вже йшов на ефір, 720 були актуальними на вечір від 230 роботодавців. Ну, по суті, в нас є вакансії, які постійні, вони, скажімо так, це водії різних напрямків, швачки, дорожні робітники, сільськогосподарські професії, в основному трактористи, це постійно слюсаря, які ремонтують техніку. Для міста це постійно електротранс, це працівників, тролейбусників там постійно потрібно. Хоча, вроді, зараз тролейбуси і не їздять, але людей шукають, тому що підготовка тролейбусника займає теж певний час. Тому... А так, за період карантину в нас навіть міські підприємства заявляли вакансії, от і хмельницькі комунальні підприємства міста замовляють багато вакансій. Новатор замовляв, там вони розпочали ж були шиття і масок, швачок шукали, столярів. Ну, тобто шукають, роботодавці заявки подають, сільськогосподарські підприємства. Дивіться, ми за цей період працевлаштували майже, там, майже 6 тисяч громадян. За сам карантин, в період карантину, там більше 2
майже 2500 громадян було працевлаштовано. Да, величезна кількість їх працює зараз в сільськогосподарському виробництві. Це ну польова компанія, ну, посівна, але... да, люди працюють. А це але... сезонна якась робота? Ну, як сезонна? Їх набирали, ну, сезонники, в принципі, їх набирали весною і на зиму, аж в кінці, після того, як зібрали урожай, знову якби звільняли, але разом з тим люди пішли і працюють, тому що якщо зараз це не зробити, то звичайно, буде що їсти. Так. А так, в основному, от в період карантину, це охоронників шукають, продавців продовольчих товарів шукають, просять, ну, підсобних робітників, ну і сфери надання послуг, скажімо так, з доставки. Укрпошта заявила збільшену кількість вакансій. От всі питають, чи в період карантину збільшилась заробітна плата по вакансіях. Так. Ну, на жаль, не можу я констатувати, що вона якось там серйозно збільшилась. Вона, як в нас була середня... А яка, назвіть? Ну, 6-6,5 тисяч. Це середня така? Да, по вакансіях. А якщо говорити максимально, і в яких галузях? Ну, є і 20, і 18 тисяч, і токаря, і є управителів, шукають, ну, керівників шукають підприємств, теж там 15-20 тисяч є. Ну, це, як правило, бухгалтерів шукають. Там, ну, зараз є такі вакансії? Ну, звісно, є, вони поодинокі, але вони є. Так. Колись були так звані громадські роботи. Зараз є такі роботи, чи спрямовуєте ви безробітників? Дивіться, програма організації громадських робіт є. Всі активні програми, які були до карантину, вони є і залишились, але, на жаль, я змушений констатувати, що от коли прийняли держбюджет, зміни до державного бюджету, першочергово обмежили всі ці програми фінансування на період карантину, а всі гроші з цих програм спрямували на виплату допомоги по безробіттю. Тому на сьогоднішній день всі активні програми, ну, скажімо так, ну, заморожені. Ну, вони якби діють, договорами не розриваємо ті, які були укладені, але додатковими угодами на період карантину поки фінансуватися ці роботи не будуть. Але вони є, і ну, до березня люди працювали, і нормально. Ну, навчання... Перекваліфікація поки що це припинено. Так, припинено, тому що да, навчальні заклади не працюють, не навчають. Вони можуть бути організовані в роботодавця, якщо роботодавець дотримується отих всіх вимог карантину, але, як практика показує, в більшості випадків це нереально. Не працює і нереально. Тому, по суті, ця програма, так само, як і всі інші, заморожена, скажімо так, до закінчення карантину, а далі, ну, на них є кошти в бюджеті, все є, їх просто зараз першочергово вивели ці кошти в допомогу по безробіттю, але після завершення карантину вони повернуться і будуть програми далі працювати. Ну, останок поговоримо про районні центри зайнятості. Які у них, можливо, виникали проблемні питання? Ну, дивіться, в нас на сьогоднішній день, якби після реорганізації, в нас один центр зайнятості – це Хмельницький обласний, районний – це всі філії переведені. Щоб якихось таких великих питань виникало, ну, завжди це питання з транспортом, з доставкою людей, ну, по-перше, і самих працівників, тому що транспорт же ж не тільки, ну, ходить… Він да, ніде не він ніде працює. Не ходить, то десь і забезпечували і самі довоз фахівців на роботу службовим транспортом, оформляли, дехто ближче живе, там окремі графіки роботи робили, а так це відвідування людей. Організація якраз і роботи в тому, щоб люди і за, ну, скажімо так, за межами центру перед скриньками там дотримувались певних вимог і дистанції, і карантину, то це ж все якби слідкується. Тому, щоб якихось особливих труднощів, ну, дуже великий навал зараз телефонних дзвінків, тому кажу, не завжди техніка витримує, а автомати перегружаються, бо як і ми дзвонимо всім клієнтам, бо ми в день прийому заяви маємо обов'язково з людиною поспілкуватися і дати їй результат, зареєстрований, не зареєстрований, так і ж роботодавці дзвонять, і люди дзвонять, на гарячі лінії дзвонять, питають. Ну, в основному питання стандартні, вроді би начебто вже приївшися, але... Кожен питає те, що його болить, і гаряча лінія для того і зроблена, щоб давати відповідь. Кількість працівників ваших збільшилася чи ні зараз, коли
Побільшовувати. Третій рік воно зменшується потихеньку. З кожною реформою воно зменшується, зменшується. Збільшення поки не планується. Тому, ну, працюємо так, як є. Да, трошки на сьогоднішній день важко. Ну, ніхто ж не казав, що і буде легко. Ну, нічого, цей період пройде. Я ж кажу, ми з цього карантину зробимо свої висновки і по обслуговуванню, і по відвідуванню. І нам прийдеться розширити і електронні бази свої. Тому що, бачите, от, ну, хто гадав, що таке буде. А на сьогоднішній день, да, нам пенсійний сьогодні відкрив майже повністю доступ до своєї бази. Ми бачимо з 2004 року весь страховий стаж людини. Я думаю, що це все ж таки майбутнє за цим, тому що... Дякую вам за розмову, за роз'яснення. А вам, шановні глядачі, нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як працюють центри зайнятості в умовах карантину. Сьогодні у нас в студії був директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Дякую вам ще раз. А вам усім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. І ми обов'язково ще з вами побачимося у темі дня. Thank you.